Капаємо по екранчику, да. Ні, Андрій, який тисячу? Сундук на тисячу, ти що? Дейсі тапають. Ладно, ладно, стукай на 400 тисяч. Це трошки відірватися від топчику 7. Щоб залишитися в топі 6. Привіт, привіт. Всі стукаємо, дуже швидко всі стукаємо, щоб було 400 тисяч. Лайки полетіли. Все ясно. Все понятно. Підписочка на всіх активних. Забираємо в землі, я пайсиво забираємо. Всіх активних і Цезара. Давайте Дріві вже доб'ємо нарешті ту пісечку. Позитив ви сьогодні добили. Всі лайкаємо, всі стукаємо. Цезар, що? Що такое? Ага. Ну точно, так быстро лайкаючи просто. Хочу кинуть сундук на одну монету, да. У тебе точно никто не купує, ще навіть сундук не відкриє. Дякую, дякую, дякую. Робимо трошки відривчику від топчика 7. Щоб залишитись топчику 6. А чого ні? Бо того! Я не номер 1. Кидай льва і будеш номер 1. Кидай льва! Що ти хочеш бути номер 1. Є Андрій, ось. Можеш підписатися. Він кине зараз сундук на 1000 монет. Коли буде 400 тисяч? Дякую за розвитку, дякую. Забираємо топчики, забираємо збройні сили позитива і Андрія. Батл, ти хочеш програти? А хто зі моєї бабусі? Ти ідем чи що? Дякую, дякую, дякую. Я вже пам'ятаю. Треба три підписники, ти. Сундук. Хай, хай. Дякую, дякую всім. Підписочка на всіх активних підписників. Всі підписуємо. Дякую, дякую за м'ячик, дякую. Привіт! Петро, привітик! Дякую за лавочки всім! Земляки, всім привіт! Наковай погляд! ЗСУ, привіт! Дякую, дякую, дякую! Привет с Канады, привет.
Дякую, дуже розчин, дякую. Так, всі лайкаємо, всі підтримуємо фічі, стукаємо байдачку, підписуємося обов'язково на всіх приємних дарувальників, подарунки, забираємо хлопців, друзі. Подивись мої відоси, будь ласка, якщо хочеш подивитися. Дякую.